День вишиванки 2022 року. Україна у війні, але не дивлячись на те, ми запрошуємо всіх другобичан саме 19 травня одягнути вишиванки. Адже вишиванка – це код нації. Ми свято бережемо свої традиції, свої звичаї, ми пам'ятаємо своїх пращурів. Запрошуємо вас всіх 19 травня одягнутись у вишиванку. Звичайно, ми не будемо проводити масових заходів, але на площі Ринок буде розгорнуто велике полотнище нашого прапору національного. Окремо звертаємося до внутрішньо переміщених осіб. Одягніть вишиванку цей день. І всі, хто буде у вишиванці, запрошуємо в міську раду, в кабінет, де знаходиться відділ сім'ї та молоді, це 210-й кабінет. Якщо ви нам покажете, що ви є внутрішньо переміщена особа і у вишиванці, на вас чекає сюрприз. Ну а всі ми маємо розуміти, коли в тилу люди пам'ятають про військових, цінять свою історію, свої звичаї, традиції і обряди, ця країна непереможна. Україна переможе. Слава Україні!